Усім привіт! Мене звати Оля, я мама трьох чудових діток, 9, 6 з половиною років і 9 місяців. Мій чоловік, тато наших трьох дітей, з початком повномасштабного вторгнення Оркостану на Україну пішов захищати нашу державу. Я залишилася сама, третя дитина з'явилася вже під час війни, але я справляюся, даю раду одна, і всі запитують, як. Тому я вирішила трішки ділитися з вами своїми буднями, своїм досвідом. Я надіюся, що майбутнім мамам, можливо, і теперішнім буде корисно, і цікаво, і пізнавально. Завжди раді новим друзям, підписникам. Якщо подобається наш контент, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. По можливості буду намагатися знімати для вас більше цікавих відео. Приємного перегляду. Пірянок. Як спалося, моя дівчинка. Почалося, не розтуйся. Мама попила каву, запустилася. Зараз піду вмиватися. Зараз подивимося, що моя киця робить. Це ціна мого спокійного ранку. Блін, так темно. На вулиці таке холодне і мокре. Давали хуртовини. Що їмо? Кирилінка, що їмо? Солдатики? Війна така війна, да? Правда, приходиться цих солдатів кацавських їсти. А ти що, киця? Збираєшся на інгліш? Ага. Пес патрон. Ти ще чесника не їв. Що ти вже сувені взяв? Пес. Ясно? Правда, мам. Не знаю. Та яке там дуже багато. Марія, в тебе 5 хвилин, щоб поїсти. І 5 хвилин, щоб дойти. Добігти на англійську. Ок? Киця буде спати. Або кимарити. Просто. Все-таки Каролінка не заснула. Будемо пробувати лежити її в люлечці. Дивися, люлечка твоя є. Та буде люба. Каролішка буде люлі-люлі. Artlist.io.
Music licensing reimagined. Music licensing reimagined. Працювати. У мене тут ціла купа речей. Artlist.io. Music licensing reimagined. Швидко, тому що скоро прийде Марія з англійської, і на 12-12 годині потрібно буде виїжджати в школу, і після того Кароліна лежить на обідній сон. А, де наш льон? Ось така суміш. Льон, кунжут чорний і соняшникове насіння сире, не підсмажене. Я так його змішала, зробила таку суміш, тепер насипаю на порцію одну в кавомолку. Краще робити на одну порцію, так щоб змолов і з'їв, тому що окислюється насіння від ножі металеві і насіння окислюється. Є, змололося. Ось така в мене консистенція. Насипаю тепер в блендер кіт. Кіт. Що стало на хвіст? Що ти мені під ногами сидиш? Є. Обов'язково банан. А сьогодні я ще хочу додати авокадо. Я зроблю половинку банана і половинку авокадо. Всередині може бути сюрприз. Ну, таке. Нормально. Вже пора їм. Дуже класний, потужний блендер Тефаль. Чоловік подарував. Тефаль Quick Chef. Я ним задоволена. Так, спробуй. Да, твій столик. Будеш робити ам-о? Красуня. Давай без рук. А? Молодець. Така звична кошка.
Що, жене? Да, ти, будь ласка, щось на голову ще вдягни. Все, поїхали тут. Artlist.io. Music licensing reimagined. Чух. Чух, я тобі дам. Чух. Що кажеш, Вастік? Artlist.io. Music licensing reimagined. Карелінка знову сіла їсти. Думаю, погодую її ще. Що ми їмо? Що ми таке смачне їмо? Персикове пюре. Так? Персикове пюре, равлика, боба. Я плекаю надію, що вона зараз поїсть і може ще засне, бо поспала дуже мало. Мені зараз треба їхати забирати Марію з школи. У них сьогодні на один урок менше. Може, якраз, поки я буду їхати, Карлінка в машині засне. Вона гарно погралася зараз. Поїсть і буде спати дівчинка. Буде спати люлі-люлі, красуня. Гарно буде спати, да. А? Молодець. За Марусею. Їдемо за Марусею. Та наша машинка. Та наша машинка. Ось вона. Ось вона наша машинка. Ку-ку. Вона таки заснула. Не дарма ми збиралися. Тепер буду сидіти, правда, в машині чекати, поки вона поспить. Бо я боюсь, що я її розбужу. Ну, це таке, зато дитина виспиться. Така в нас сьогодні погода. 13 березня на календарі. В лютому було 13 тепла, а в березні навпаки. Так, давай. На проростання, насіння, світло не впливає. Водичка ляпається, так? Ляпається водичка? Ну що, будемо лягати спати? Кажи всім на добраніч!